Усіх вітаю, любі друзі. Сьогодні в нашому випуску зірковий нападник покидає український клуб. Владислав Ванат переходить в чемпіонат Іспанії. Відомий український тренер офіційно пішов у відставку. Олександр Шовковський прийняв важке рішення для Динамо Київ. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив склад із 26 гравців національної команди на вересневі матчі Ліги Націй. До списку Реброва потрапили фактично ті ж самі гравці, які грали на Євро-2024. Новобранцями є лише Денис Попов, Олександр Піхарьонок та Владислав Кабаєв. Цікаво, що в списку знайшлося місце і Сергію Сидорчуку з чемпіонату Бельгії, а також, наприклад, Валерію Бондарю, який провалив старт сезону у складі Шахтаря. Також до резервного списку Реброва потрапили такі виконавці, як Різник, Михайличенко, Сваток, Буяльський, Зубков та Сікан. Значимо, що перший матч Ліги Націй збірна Україна проведе 7 вересня проти Албанії. 10 вересня наша команда зіграє проти збірної Чехії. Любі друзі, як вважаєте ви, кого б потрібно було Реброву визвати ще в збірну та кого б ви замінили з його списку? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Нападник «Динамо Київ» Владислав Ванат зацікавив відомий клуб чемпіонату Іспанії. 22-річний український нападник «Динамо» Владислав Ванат може залишити київський клуб. За інформацією видання «Оджента Футбол», українцем зацікавився іспанський клуб «Реал Сосідад», який минулого сезону посів 6-ту сходинку у Ла-Лізі. Значимо, що минулого сезону баски наважилися на ганебний трансфер, підписавши іншого нападника Арсена Захаряна з Росії. Раніше повідомлялося, що Ванатом зацікавився італійський Наполі. Зірковий нападник клубу УПЛ покидає команду. Форвард Кривбаса Принц Аду залишить команду, повідомляє видання «Тото таке». 20-річний ганський нападник, за даними джерела, перейде у чеську Вікторію Плезень. Орієнтовна ціна трансферу – 1 мільйон євро. Нагадаємо, Вікторія Плезень грала в Лізі Європи саме з Кривбасом, і чехам дуже сподобався нападник команди Юрія Вернедуба. Відзначимо, що в поточному сезоні футболіст провів 6 матчів за Кривбас в усіх турнірах та забив 2 голи. Нападник Роми Артем Довбик отримав порцію критики в Італії. У неділю 25 серпня відбувся матч другого туру італійської серії А, в якому Рома програла Емполі з рахунком 1-2. Український нападник Артем Довбик відіграв повний матч, але не відзначився результативними діями. Після гри італійське видання і Романіста, яке є одним з найголовніших в Італії, негативно оцінило виступ 27-річного футболіста. Цитуємо видання. Його перший хороший момент був на 4-й хвилині, у решті 86 хвилин, плюс доданий час, він зіграв дуже погано. Відзначився лише незграбною спробою удару п'ятою, яка нічим не завершилася. Це не може бути автентичною версією останнього п'ятичіла ліги. Потрібна справжня. Довбик виглядає дуже слабко. Незрозуміло, навіщо Рома його купувала. Відзначимо, що підсумку оцінка Артема за поєдинок від цього видання становить 5 балів з 10 можливих. Та є однією з найнижчих у складі Роми. Шахтар змінить футбольну арену. Шахтар на період участі Ліги Чемпіонів змінить місце базування з Києва на Львів. Про це інформує видання Футбол24.ua. Домашнім для гірників знову стане стадіон Арена Львів, а ось проживатиме команда у самому центрі Львова у готелі Нобіліс. Значимо, що раніше Шахтар планував проводити домашні матчі цього сезону в рамках УПЛ у Києві на стадіоні Лівий берег. Проте тепер у клубі усвідомили, що приїзд до Львова дозволить гравцям отримувати більше часу на відновлення після Єврокубкових ігор. Легенда українського футболу Йожеф Сабо розкритикував гравців київського «Динамо». Цитуємо Сабо. «Дуже багато розмов про Шапаренко, але він роздутий гравець. Журналісти занадто багато роблять йому компліментів, називаючи його мало невеликим. Ні, коли ми програємо, він поводиться як зазнайка. Розпіарений гравець». Інший гравець Ванат просто слабкий, у нього немає швидкості та характеристик, які потрібні центральному нападнику. В останній грі з Зайцбургом він просто ніякий, він не встигає, йому все треба робити швидше. Ванат не може ні відкритися нормально, ні вдарити. Навряд чи його хтось купить, а якщо й куплять, то він сидітиме на лавці. Заявив легенда київського «Динамо» Йожеф Сабо. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з Сабо? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. В матчі відповіді Ліги Чемпіонів «Динамо Київ» на виїзді зіграє проти Зайцбурга. Букмекери не вірять в киян та дають на перемогу «Динамо» величезний кеф 5,5. Ми віримо в нашу команду та даємо прогноз, що «Динамо» не програє в цьому матчі. А ви, друзі, переходьте в закріплений коментар та отримайте мегабонус від наших друзів з GG. Вінгер Шахтаря Іван Петряк офіційно став гравцем одеського «Чорноморця». «Чорноморець» оголосив про підписання вінгера Шахтаря Івана Петряка.
Тринадцятий штаб на чолі з Олександром Бабичем розраховує на Івана і вірить, що півзахисник якомога швидше почне демонструвати свої кращі якості. Швидкий, технічний, з відмінним баченням поля, йдеться у коментарі прес-служби The City. Значимо, що у другій половині минулого сезону Іван на правах оренди грав в Запоріжжя, де провів 8 матчів без результативних дій. Тренер Челсі Енцо Мареска розкритикував українця Михайла Мудрика. Цитуємо наставника лондонців. «Я не був щасливим Михайлом у цьому поєдинку. У деяких моментах ми можемо грати краще. Він наполегливо працював без м'яча, але я з м'ячем очікую трохи більше від Михайла. Він поки що грає не на тому рівні, який мені потрібен. У нього було кілька моментів. Але він неправильно робив в ситуаціях, тому ми його і замінили на Педранету. З такою віддачею будуть грати інші гравці», – сказав Мареска. Значимо, що відомий британський портал Goal оцінив гру українця в цьому матчі. Михайло розчарував спеціалістів порталу, які поставили йому 0 балів з 10. Мудрика замінили у перерві після ганебної та неефективної гри. Українець не завдав жодного удару, не створив жодного моменту, торкнувшись м'яча лише 13 разів. Важко уявити, що Челсі збирається робити з гравцем, за яким заплатили 100 мільйонів. Ці гроші вже не відіб'єш, він недостатньо хороший, щоб грати. Йдеться у статті Goal. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з британськими експертами та тренером Челсі? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Мірча Луческо може достроково залишити посаду головного тренера збірної Румунії. Колишній тренер Шахтаря і Динамо Мірча Луческо, який тільки на початку серпня очолив збірну Румунії, дедалі серйозніше розглядає варіанти завершення роботи з національною командою. Повідомляється, що Луческо зізнався кільком близьким до нього людям, що він думає ухвалити це рішення після виступу збірної в Лізі Націй до початку відбіркового турніру до чемпіонату світу. Усе залежить від результату Румунії в Лізі Націй. Якщо Румунія не зуміє виграти групу, то Луческо піде у відставку. Значимо, що суперниками збірної Румунії в групі Ліги Націй будуть Косово, Литва і Кіпр. УАФ наклала санкції на Львівські Карпати. Матч п'ятого туру УПЛ «Карпати-Ворскла» пройде без глядачів, повідомляє телеграм-канал львівського клубу. Таке рішення КДК УАФ ухвалено у зв'язку з порушенням норм щодо кількості глядачів на стадіоні Україна на попередньому матчі «Карпат» з «Динамо». Рішенням УАФ також накладені фінансові санкції у вигляді штрафу на клуб. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський розповів про кадрову ситуацію у команді перед матчем плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів проти Зальцбургу. Цитуємо Сашо. «На жаль, нам допоможе Віталій Буяльський. Він ще після матчу з Карпатами погано себе почував, у нього піднялася температура. Тому, щоб не заразити команду, він залишився в Україні і через хворобу навіть не долучився до колективу улюблені після першої гри. Також він не допоможе нам і у другій грі. Плюс відсутні Володимир Шепірів та Максим Дячук, якому зробили операцію. Усі інші гравці готові вийти на поле або з перших хвилин, або на заміну, щоб зробити усе від них залежне для досягнення результату». Любі друзі, якщо вірите, що київське «Динамо» зуміє перемогти Зальцбург в Австрії та вийде груповий етап Ліги чемпіонів, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Український тренер залишив свій клуб. Тренер «Зорі» Юрій Коваль залишив футбольний клуб «Зоря». Про це заявили офіційно на сайті клубу. Президент «Зорі» Євген Геллер не став чекати наступного матчу свого клубу проти «Оболоні» і після розмови з Юрієм Ковалем вирішив відпустити досвідченого фахівця. Відзначимо, що повідомлялося раніше, що Коваль залишить свою посаду в разі незадовільного результату матчу з «Оболонію», але Геллер вирішив, що тренеру краще піти в відставку зараз. Виконувати обов'язки головного тренера «Зорі» певний час знову буде Младен Бартулович. Також називається ім'я Жалько Любеновича як наступного тренера Луганської «Зорі», але перемовини поки що тривають. Що стосується Коваля, то, ймовірно, він працюватиме у системі клуба, як і раніше, спортивним директором. На цьому все. Дякую, шановні глядачі, за те, що сьогодні будете з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!